Черговий спалах африканської чуми свиней зафіксували у квітні в Чемеровецькому районі. Як приборкують вірус на Хмельниччині? Це тема дня. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Нині із головним спеціалістом відділу організації протиепізоотичної роботи головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Левом Хомічем. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Леве, африканська чума свиней, от якщо судити з назви, вона становить небезпеку виключно для свиней? Виключно для свиней, як диких, так і свійських. Хвороба дуже небезпечна, висококонтагіозна, тобто має високі здібності передаватися. Надійшла вона до Європи з Африки, тому така і назва, да, відома ще з минулого століття. На Україну вона вперше потрапила в 1977 році, де був спалах і в Одеській, і Київській області. Ну, а сучасний вже в нашому столітті вона почала наступ з території Грузії до південних районів Росії, а звідти вже розповсюджувалася на територію України. От пригадала, що ваш колега Михайло Булка у темі дня був у 17-му році. Він тоді нагадав, що перший спалах африканської чуми, оцей от, ну, новий уже спалах, скажімо, в Україні, зафіксували у 12-му році. Відтоді він констатував наростання випадків захворюваності в нашій області, зокрема. От яка ситуація станом на 19-й рік? Станом на 19-й рік я попробую таку послідовність невеличку, коротеньку вам навести. Так, коли, щоб ми розуміли, коли спалахи були. Так, в 2012 році, да, був один випадок серед домашніх свиней, в 2014 році 16 випадків, в 2015 році 40, в 16-му 91, в 17-му 163 і з 18-го 145, в 19-му році 15. Тобто є певна тенденція до зниження кількості. Уточніть, будь ласка, це по Україні? Це по Україні, я говорю. По Україні, так. І ще, будь ласка, по області, щоб ми розуміли, яка ситуація. Ну, в Хмельницькій області, я за 18-й рік вам можу сказати такі цифри, що в Хмельницькій області в 18-му році зареєстровано один випадок. Для порівняння, в Одеській області 22, в Рівненській 13, Херсонській 13, Донецькій 12, Закарпатській 11, Київській 10, Миколаївській 10. Ну, от приблизно така от є такий от облік. І це, в принципі, ми можемо навіть в певній частині сказати, що ті зусилля, які докладаються як спеціалістами державної ветеринарної медицини, так і громадськістю, іншими представниками місцевих територіальних органів влади, ті, що повинні якимось чином доводити до населення небезпеку цієї хвороби, все ж таки є певний результат, і все ж таки на Хмельниччині оця ситуація не набирає таких обертів, як порівнянні з іншими областями. Так, от ми почули, що торік був один спалах такий, а в попередньому, в якому році найбільше було в нашій області таких спалахів? Значить, в нашій області більше всього було таких випадків в 16-му році. В 16-му. Ну, і понад півтисячі свиней днями знищили на приватному підприємстві у Почапинцях Чемеровецького району, бо три свиноматки захворіли там на африканську чуму. Сюжет звідти нашої колеги Лесі Боровець. Це ферма у селі Почапинці Чемеровецького району. Саме тут виявили африканську чуму у свиней. Зараз тут запроваджено семиденний карантин, каже староста села Віталій Загородній. Зібрали ми актив села, приїхали ветеринари, і ми пройшлись по всіх вулицях нашого села, де провели роз'яснюючу роботу серед населення, щоб не було паніки, щоб не було ашіотажу, щоб не вирізали, а щоб спокійно це все проходило. За його словами, в селі 450 дворів, у 100 з яких тримають свиней. Випадків африканської чуми у них не зафіксовано. Ми знаходимося зараз в зоні інкубаційного періоду, і де всі жителі, які тримають свиней, наблюдають за своїми свинками, і в разі якогось малішого захворювання чи ще чогось, вони одразу повинні сповістити в старостат або ветеринарному лікарю. У господарстві Тетяна Зінченко тримала свиню. Жінка вирішила не ризикувати. Порізали, бо ж саме почалося це, та чума, та й боя, яка не боїться, не знаєте. Були б тяжка, були б потримали, а так вже ж це зробилось, ти вже мучили. Не піддалася паніці Валентина Асафат, яка продовжує годувати свиню вдома. Ніби загрози для господарства немає, нас ніхто не трогає, і ми собі як тримали,
так і тримаємо. Ветеринарні лікарі ходили і нас попередили, що якщо буде якась загроза захворювання, звертатися до них. І вони тоді визначать, що то за хвороба. У районному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, відібрали біоматеріали для досліджень. Діагноз африканська чума свиней лабораторно підтвердили. Було вирішено ввести карантинні обмеження в даному господарстві. Ми провели забій тварин безкровним методом, так як передбачено інструкцією, і відповідно провели спалення цих тварин. З подальшою заключною дезінфекцією всіх приміщень, усієї території, фактично всього обладнання, яке могло бути контаміновано, тобто заражене даним збудником. Провели відповідні заходи щодо обмеження торгівлі на ринку, каже заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Олександр Садовюк. Заходи на ринках попали в зону захисту ринок в селі Зарічанка і в зоні нагляду ринок в СМТ Чемерівці. Відповідно, ще будуть здійснюватися контроль. Взагалі, карантинні обмеження будуть діяти 40 днів від моменту знищення всіх тварин. Олександр Садовік додає, африканка людям не загроза. Нею хворіють лише свині. Останній спалах африканської чуми свиней на Хмельниччині був зафіксований торік у цьому ж населеному пункті. В 2018 році на території області було зафіксовано один випадок африканської чуми свиней. Так само в Чемеровецькому районі, в селі Почапинці, тільки в особистому підсобному господарстві громадян. Лютий місяць, по-моєму. Цього року це перший випадок спалаху африканки на Хмельниччині. Це перший випадок у цьому році, а от щоб він був останнім. Достатньо вже тих заходів, отих от карантинних обмежень, про які ми почули від фахівців? Цих заходів на даний випадок вживаються вони в повній мірі, але ці заходи не є остаточними. Є таке поняття, як заходи біологічної безпеки або вимоги щодо біологічної безпеки. Тобто кожне господарство має виконувати певний ряд правил, вимог, які можуть нам в певній мірі захистити це господарство від потрапляння збудника захворювання. Це стосується як і свиногосподарств різної форми власності, так і дворогосподарств. Що стосується свиногосподарств, це необхідно, перш за все, мати певні умови для унеможливлення потрапляння сторонніх осіб, диких та бродячих тварин на територію господарства, тобто мати суцільну огорожу, мати дезбар'єр, санпропускник, виконувати заходи щодо утилізації відходів як утримання свиней, так і побутових відходів, формувати стадо лише з тваринами з благополучних територій при дотриманні вимог карантинування тварин, лабораторних досліджень, згодовування кормів, які пройшли лабораторні дослідження і не уявляють небезпеки для тварин. Ці заходи були і доведені і доводяться постійно до керівників або власників свиногосподарств, до населення. І, скажімо так, їх дотримання, виконання, це повністю знаходиться в компетенції цих власників свиней і, відповідно, може гарантувати те, що збудник вже буде унебезпечений від чи тварини унебезпечені від збудника. А скажіть, а вже встановлено в цьому випадку, яким чином той збудник потрапив в господарство? Скажімо так, є певні порушення правил біобезпеки в цьому господарстві. Тобто, знову вертаюся, це відсутність огорожі, відсутність дезбар'єру, це вільний доступ сторонніх осіб, продаж тварин з господарства на території господарства. Це, скажімо так, неконтрольований прийом їжі працівника біогосподарства, тобто можливі занесення, скажімо так, продуктів харчування на територію свиногосподарства і відсутність контролю за, скажімо так, подальшим поводженням з їх залишками. Тобто все це може в тій чи іншій мірі слугувати чи служити
джерелом потрапляння збудника на територію свиного господарства. От ми почули в сюжеті, що торік, ну, ви говорили про те, що торік на Хмельниччині був єдиний спалах африканки, але це якраз в тому ж селі Почапинці в особистому господарстві. Голова Чемеровецької ОТГ Олександр Собань телефоном запевнив, що тоді люди спокійно поставились до цього випадку і зараз продовжують тримати свиней. Давайте послухаємо і продовжимо розмову. Минулого року в Почапинцях було також захворювання африканської чуми, але це було в домогосподарстві, в володінні одного із жителів села. Захворіли були 5 поросят. Після того був введений карантин по селу, захворівших їх спалили. Рішенням селищної ради ми відшкодували збитки, так відповідно до закону, якщо в приватних домоволодіннях, то місцеві органи самоврядування зобов'язані відшкодувати збитки. Тому відшкодували збитки цій сім'ї, повернули кошти. В приватних будинках на сьогоднішній день у домоволодіннях не виявлено жодної захворюваності. Частина людей, так як планували, до паски ріжуть і термічну обробку, головне, що м'ясо пройшло, вони використовують, а решта так як тримали, так і тримають. Десь ситуація взагалі контрольована і люди нормально, спокійно до цього віднеслися. Усе ж, через рік африканка у тому ж селі. Чи можна припустити, що тоді щось недогледіли, що в якійсь шпарині ото вірус таки зачаївся? Так, да, таке допустити можна, тому що в продуктах харчування, які проходили, скажімо так, чи призначалися для консервації, можливо, могли бути недотримані температурні режими, а збудник продукти залишався... харчування маєте на увазі з м'яса? Так, з консервацією. І через певний період, коли вони, скажімо так, знов вживалися людьми, могло бути знов-таки використання залишків для годівлі знов-таки або домашніх тварин, і таким чином могло потрапити. Також можливо, що в дикій природі є осередок захворювання, яке переноситься з дикими кабанами. Знов-таки, можливо, потрапляння цього дикого кабана через не дотримання вимог суцільної огорожі на територію господарства. Тобто тут знов-таки є питання, і це все не через повне дотримання вимог щодо біологічної безпеки. Наскільки він живучий, цей вірус? Ну, скажімо так, як вірус досить живучий в продуктах, які підлягають заморожуванню, консервуванню, засолені, то він зберігає свої властивості до, знову-таки, зараження тривалий період місяцями. Півроку, може бути більше. У господарстві в Почапинцях знищили 500 з гаком свиней. От одразу після завершення карантину можуть відновлювати поголів'я? Чи, як, чи за якихось певних умов це відбувається? Як? Це відбувається за певними умовами, як тільки що коментував ситуацію заступник начальника головного управління. Карантинні, скажімо так, обмеження знімається через 40 днів після останнього випадку захворювання або загибелі свиней, після виконання певного комплексу всіх заходів, що стосуються даного господарства. Це механічна очистка, дезінфекція і інші заходи. І після цього, через певний період, дозволяється завозити свиней при певних, знов-таки, умовах. Я не хочу, скажімо так, цитувати інструкцію, але дозволяється вона дрібними партіями завозиться, проводиться лабораторне дослідження цих тварин. Знов-таки, береться певний відсоток від загального поголів'я. І після того, коли ми побачимо, що на даній, скажімо так, фермі відсутній збудник, який не відбувається повторного зараження тварин, дозволяється вже завозити, знов-таки, відновлювати поголів'я. Орієнтовні прямі збитки від спалахів африканки на Хмельниччині становлять 60 мільйонів гривень. Непрямі – понад 100 мільйонів. Це за весь час, відколи їх почали фіксувати. Про це повідомив начальник відділу Департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Борилюк. Він додав, що із трьох господарств, великих господарств, яких знищили свиней, тільки одне відновило виробництво – це Подільський Бекон у Старокостянтинівському районі. Виконувач обов'язків директора цього підприємства Сергій Зелений повідомив, що попри 25 мільйонів збитків,
збитки, понесені у 2016 році, а тоді довелось знищити 7,5 тисяч свиней. Зараз нарощують потужності і особливу увагу приділяють біобезпеці. На сайті демонструють, що на територію комплексу можна зайти тільки через санітарно-пропускний пункт, перевдягнувшись і перевзувшись у гумові черевики. Автотранспортні засоби перед заїздом на свиноферму проходять через дезбар'єрний блок і дезінфікуються відповідно. Пане Леве, от такі заходи можуть гарантувати, що африканка до цих уже знову завезених свиней не потрапить? Так. Повне виконання вимог щодо біобезпеки господарства може гарантувати, що збудник не потрапить до цього господарства, але все ж таки хочу ще раз наголосити, що ці заходи не є одноразовими, вони повинні бути постійно, постійно контролюватися, постійно це зробити це нормою господарювання і нормою, яка б сприймалася не як якась певна вимога, а це одне з невід'ємних, одна з невід'ємних складових ведення свинарства. Однозначно. А які клінічні ознаки цього захворювання? От людина, яка тримає кілька свиней, сама може якось визначити, що... Так, людина може... Це, по-перше, почнемо з того, що є три таких, скажімо так, форми захворювання. Це блискавична, від доби до двох. Є, значить, гостра, від 7-10 діб і хронічна до декількох місяців. При блискавичній формі тварина гине без будь-яких ознак. При гострій ознаки з'являються у вигляді підвищення температури тіла до 42 градусів, причому температура практично не збивається введенням антибіотиків. Це хитка хода, тварини пригнічені, хвіст свиней розкручений. Тварини можуть появлятися в них або кашель, рвота, гнійно-кров'яні витоки з носових отворів, з очей, може бути кровавий понос або запор. Тварина, тіло тварини може бути з'являтися плями червоно-фіолетового кольору в районі вух, підгрудка, внутрішньої частини стегон, живота. Плями при натисканні не зникають, можуть бути папули, тобто міхурці такі, з які в короткий термін перетворюються у виразки або сип. І в разі появи таких ознак, я звертаюся до всіх власників тварин, негайно інформувати Державну ветеринарну службу місцеву і вжити заходів по ізоляції таких тварин, по недопущенню потрапляння на свиногосподарство, дворогосподарство, сторонніх осіб, тварин будь-яких. Простіше з заходів – це просто-напросто зробити або коврик якийсь, або такий от килимочок, який просочений дезрощеним. Звичайно, ємкість з-під білизни розрізати, насипати тирси, щоб вона просочилася цією білизною. Це елементарні заходи, але вони вже, скажімо так, зможуть в певній частині гарантувати те, що при відвідуванні тварин і виході на двори господарства ми не занесемо збудника, не дозволимо його розповсюджуватися. Значить, і бажано було б не приховувати такі випадки, а негайно повідомляти, тому що хвороба дуже висококонтагіозна, передається і... Вона не лікується, тільки знищенню піддається. Так, хвороба не має, проти неї лік, немає вакцини. Тому основний шлях – це ізоляція, своєчасне повідомлення і недопущення розповсюдження будь-якими шляхами, тому що може приноситися і з резунами, і з комахами, і повітряно-крапельним шляхом. Тобто ізолювати тварину і негайно повідомити службу Державної ветеринарної медицини. У компетенції Держпродспоживслужби перевіряти на безпечність і харчові продукти. Чи траплялись випадки, що виявляли збудника африканки у м'ясі, наприклад, що реалізовується, або уже готовій продукції? Такі випадки мені невідомі.
В області такі невідомі випадки. Ні. От національної програми боротьби з африканською чумою за ці 6 років не напрацьовано. Так, а який досвід, можливо, з яких країн використовуєте ви в боротьбі от з цим захворюванням в області? Я би хотів сказати, наголосити, що наше законодавство в сфері державної ветеринарної медицини є досить досконале. І досвід вже ми набрали достатній для того, щоб, скажімо так, усвідомити всю небезпеку і чітке виконання цих, скажімо так, вимог, які передбачені діючим законодавством. Це і закон України про ветеринарну медицину, це і діючі інструкції з профілактики та боротьби з африканською чумою свиней, інші інструкції, інші, скажімо так, законодавчі та інші підзаконні акти. Вони передбачають практично кожну дрібничку. Але виконання це є запорука все ж таки профілактики цієї хвороби. Да, наші спеціалісти спілкуються на різного роду семінарах, навчаннях, також з представниками інших держав. Але хочу сказати, що знову-таки в нас є певний і свій досить такий досвід серйозний, який ми і самі можемо поділитися. Все ж таки, навіть цифри вказують на те, що от пішло все ж таки усвідомлення небезпеки цієї хвороби. І, скажімо так, лише усвідомлення цієї небезпеки повинно нам якимось чином гарантувати чи забезпечити іменно протистояння занесенню та розповсюдженню збудника хвороби. А скажіть, от на фоні інших країн, можливо, європейських, як виглядає от Україна, ну от картина України із поширенням африканської чуми свиней? Враховуючи специфіку нашої країни, те, що це сама велика країна за розмірами території, те, що свинарство є, скажімо так, традиційний наш вид тваринництва, і, скажімо так, особливості щодо утримання свиней. В 2018 році в Україні було серед домашніх свиней зареєстровано 106 випадків. В той час, як в Польщі 109, в Румунії 1163, в країнах, які, скажімо так, можна порівняти в масштабах, це от в Литві 51, але розміри країни і розміри нашої країни. Тобто робота в цьому напрямку все ж таки ведеться, і випадки ці не приховуються, завжди повідомляється Міжнародне епізоотичне бюро, наше керівництво в державі, тому що приховування воно ніколи ні до чого хорошого не призвело. Як ми можемо побачити на досвіді деяких сусідніх країн, коли ситуація виходить з-під контролю, вона вже не керована, а тому вживати заходи складніше набагато. У нас все ж таки є ця от вертикаль, збереглася ця от іменно там, по, скажімо, інформуванню, по забезпеченню, коли ми можемо стягнути резерви, можемо залучити інших спеціалістів, це в нас є, і це, я рахую, дуже-дуже непогано, і досвід в цьому напрямку – це наш безцінний. А от на завершення, спираючись на оцей досвід боротьби із африканкою в нашій області, то можете підсумувати, які засоби у цій справі найефективніші? Засоби, я б навіть сказав не засоби, а… Чи заходи? Реагування. Перш за все, це час. Час, як можна скорше інформувати про цей випадок, як можна скорше направити спеціалістів у майбутнє вогнище інфекції, визначитися з заходами, які треба приймати негайно. Це теж в нас в Україні існує такий порядок дій, навіть при підозрі відібрати патологічні матеріали. Як можна скорше його направити в лабораторію для встановлення вже остаточного діагнозу, а в цей час вже проводяться дії щодо локалізації збудника, щодо залучення всіх сил, засобів, резервів для того, щоб локалізувати і в кінці кінців вже, скажімо так, ліквідувати це вогнище інфекції. Зрозуміло. Дякую вам.
Шановні глядачі, я дякую всім за увагу. Сьогодні із Левом Хомічем, представником Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області, ми говорили про черговий спалах африканської чуми і як взагалі в області дають раду цьому явищу, цій хворобі, як із нею борються. Всім дякую за увагу. Завтра о цій же порі будемо чекатиму вас із новою темою. Гарного вечора і нехай щастить!